важливо протриває в прямому ефірі. Ми переходимо до наступної теми. Говоримо лише про найважливіше і про найактуальніше. Вітаємо в нашій студії гостя. Це Сергій Кур'янов, президент Всеукраїнської благодійної організації «Даун-синдром». І приводом для нашої зустрічі сьогоднішньої стало те, що на минулому тижні пройшла конференція. Вона проходила в Києві і хочеться дізнатися більше, які питання піднімалися, хто був запрошений і хто активно долучився до заходу, який ви організували. Будь ласка. Добрий день, шановна ведуча, добрий день, глядачі. Так, перед цими вихідними пройшла друга всеукраїнська конференція, присвячена питанням людей з Даун-синдромом. І вона охопила аудиторію, якою були саме батьки. І майже більше 280 батьків з різних регіонів країни стали її учасниками. Мета конференції була, з одного боку, надати інформацію про сучасні можливості, інструментарії, методики, роботи, навчання, підтримки людей з Даун-синдромом від народження до зрілого віку. Не секрет, що люди з Даун-синдромом живуть в середньому 60 років, так як будь-який українець в нашій країні. І вони мають особливі потреби, особливі моменти, які потрібно знати для того, щоб максимально розвинути їх потенціал, максимально дати можливість їм розкритися, стати максимально автономними, наскільки це можливо для них в конкретних умовах. І що відразу сказати, що на конференція була за дві неділі з моменту, коли було оголошено реєстрацію для учасників, за дві неділі до її припинення вже були зайняті всі місця. Це говорить про те, що ця інформація, яку ми надавали учасникам конференції, і та мета, яку ми собі ставили, вона була дуже актуальна, і вона актуальна тому, що в Україні проживає, по даним Світової організації охорони здоров'я, майже 15 тисяч людей з Даун-синдромом. А наскільки батьки при цьому є активними, наскільки вони є відкритими, аби навчатися, аби давати дітям більше можливостей? Відверто, ми ставили собі дві мети. З одного боку, дуже багато цікавих різних конференцій, які проходять на теренах України. Але наша конференція була, крім того, що вона була спеціалізована і унікальна вже в цьому, її проводила Батьківська асоціація, яка сьогодні нараховує об'єднує більше 980 осіб, які виховують людей з Даун-синдромом. У нас були реєстраційні внески. Тобто батьки вносили свої реєстраційні внески для того, щоб показати, яким чином, перше, підтримати цю проведення конференції, з одного боку. З другого боку, це говорить, якщо батьки, які знаходяться в складній життєвій обставині, можуть і хочуть внести свій внесок, вони потребують цієї підтримки. Тобто ми продемонстрували таким чином державі, що люди, батьки готові навіть вкладати свої ресурси, час, зусилля для того, щоб досягнути цієї інформації, дати можливість своїм дітям бути максимально включеними в громаду, максимально отримувати ці послуги, які має створити ця громада в період децентралізації, зміни в системі фінансування. Чи були запрошені на конференцію? Вибачте, вас переб'ю, але це важливо запитати для розуміння. Чи були запрошені на прес-конференцію, представники влади місцевого рівня або загальнодержавного? Так, нас привітав уповноважений з прав дитини в адміністрації президента Микола Кулеба і був представник Міністерства соціальної політики. Ми не ставили собі за мету залучити і отримати підтримку міністерств саме цій конференції. Ми ставили собі за мету дати батькам той інструментарій, ті важливі інформаційні блоки, які стосуються раннього втручання, раннього розвитку дитини, дошкільного віку, шкільного віку, вибирати інклюзивну форму навчання чи спеціальну форму навчання, дати розуміння, що таке інклюзія, що таке необхідність трансформації спеціальної форми освіти, тобто ці школи-інтернати, які ще на сьогодні є у всіх на устах, які в більшості випадків ми не задоволені їхніми послугами, як батьки. З другого боку, яким чином створити і які найкращі практики вже тут зреалізовані за рахунок іноземних благодійних чи громадських ініціатив і асоціацій. В Україні, так. З питань підтриманого працевлаштування, з питань підтриманого проживання, автономного проживання. А також створення ринку, не ринку, а конкретних проєктів, які пов'язані з працевлаштуванням на відкритому ринку праці саме для людей з Даун-синдромом, які традиційно вважалися або не навчуваними до 2010 року на рівні законодавства України. І другий момент – дати можливість зреалізувати не просто правові норми, правові акти, які в Україні гарантуються, Конституція, рівність і доступ до всього, а показати механізм. Ми, як батьки, показали таким чином реальні
реальні практики, які вже зреалізуються в Україні, які успішні, які вони дають максимально на етапі взаємодії держави і недержавного сектора, надають реальні результати, реальні послуги. І ми продемонстрували можливість роботи в ранньому віці, в раннє втручання від народження, коли мамі або сім'ї стало відомо, що вони очікують дитину з даною генетичною аномалією. Про момент, коли вони як підготувати дитину до інклюзивного садочку, які аспекти потрібні для комунікації, для розвитку мовлення, які важливі аспекти для сформування самостійної контрольованої поведінки цих дітей. Адже нас оцінюють у соціумі по нашій поведінці, хоча спочатку дуже великий зовнішній вигляд. І потім перехід саме до шкільної системи. Це був присвячений блок першого дня, і там було 260 учасників. Тобто у нас місць було 180, було 260. Це просто було грандіозно. Тема, розумію, дуже комплексна і залишається у нас не так багато часу, але давайте основні аспекти все ж таки не будемо намагатися зараз пояснити. Наприклад, що стосується раннього розвитку, що стосується шкільного навчання. Давайте пояснимо зараз нашим глядачам, на якому рівні наразі є можливості, які є можливості для дітей з Даун-синдромом і в якому напрямку тут необхідно працювати. Результатом конференції стало підсилення голосу батьків, які не просто хочуть і демонструють, яким чином потрібно надавати послуги і підтримку дітям з Даун-синдромом і дорослим особам з синдромом Дауна, а яким чином вже зреалізувати моделі, які працюють тут в Україні сьогодні, перевести на колеса, на рейки, вже при процесі децентралізації, тобто передання повноважень від центральних органів влади до місцевих органів влади, тобто головам об'єднаних територіальних громад, сільським громад, районним рівня, обласного рівня. І другий момент, яким чином забезпечити цю взаємодію. Тобто, яким чином взаємодіяти оці інструментарії, школи-інтернати, інтернати для неврологічних інтернатів, які сьогодні мають достатньо велике фінансування, воно не маленьке, а велике, яким чином ефективно переналаштувати на рівні громади, щоб задовольнити потреби саме тих людей з синдромом Дауна або іншими особливими потребами для реалізації і проживання вдома, щоб батьки не передавали їх на опіку держави, тобто не відмовлялась від народження, щоб потім, коли батьки виснажуються після шкільного віку, діти не сиділи вдома, а мали можливість мати або працювати і готовими до праці в соціально захищених майстернях. А якщо вистачає їхнього розуміння, кваліфікації і рівня розвитку, могли працювати на відкритому ринку праці. І це може забезпечити лише перше взяття відповідальності громадою, тобто очільниками, головами об'єднаних територіальних громад, і також розуміння обласних очільників, тобто на обласному рівні, якщо передбачає держава, дання якого рівня субвенції необхідно отримати на місце, для того, щоб створити систему соціальних послуг, яка має замінити, з одного боку, ще до цього часу працюються школи-інтернати, спеціалізовані інтернатні заклади, які, наприклад, які на сьогодні надають послуги, ну, не соціального халану, а утримання, саме утримання, чистити зуби, покормити, взути в туалет, базові такі потреби для людей з особливостями, інтелектуальними порушеннями. І з другого моменту показати, що ці люди не 100% і навіть не на 60% потребують саме утримання, тобто наші жалості і банального витирання слюньки. Їм потрібно сказати, що ці люди можуть працювати, і цьому показує досить успішний досвід тут уже в Україні. Можуть навіть навчатися, є приклад, так, і одним із проєктів, вищу освіту здобуває. І один з якних проєктів про це говорить вже не вищий рівень, певно, розвитку будь-якої людини – це можливість підтриманого працевлаштування. І в цьому році ми запустили жовтня місяця цього року з фундацією «Шан для молоді», це французька благодійна асоціація, яка виділила кошти для впровадження пілотного проєкту для створення методології і команди, яка буде надавати таку соціально важливу послугу, як підготовка і супровід на робочому місці особи з синдромом Дауна. І сам одна з цих комерційних компаній, знаю, що це непопулярно називати назви їх, але одна з французьких торгових мереж, вона готова працевлаштувати по 3 особи з синдромом Дауна в кожний свій гіпермаркет. Що це говорить? Це говорить про те, що роботодавці, які є корпоративно соціальні відповідальні, готові брати до себе на відповідальність осіб з інвалідністю і реально працевлаштовувати. Але з другого боку, є реалії, коли система дошкільної освіти, відсутність системи раннього втручання, відсутність і давно вже невідповідність реальним можливостям десятилітньої системи освіти через спеціальних школ, вони не створили умови, що є саме готові молоді люди, які мають отримали допрофесійні навички мити, прибирати, готувати полуфабрикати, бути утриманим, контролювати свою поведінку, які би могли вже сьогодні
отримати робоче місце. Адже ми розуміємо, що будь-який підприємець, будь-яка компанія, вони не є людьми, які будуть супроводити людей з особливими потребами. Для цього є саме батьківські організації, які сьогодні вже в Україні створена ціла мережа. І за 7 останніх років успішно діє 17 батьківських асоціацій в 15 обласних центрах України. І ще на порозі є створення асоціацій в Запоріжжі. І ми надіємося, що це буде ще Восточна, східна Україна до цього доєднається, коли саме мережа підтримки і спеціалізованих спеціальних послуг може бути закуплена місцевими органами влади, тобто на рівні територіальних громад, відповідно до їх потреб, чітко визначених і збюджетованих уже, наприклад, в цьому році, закладено на 18 рік, для закупівлі недержавних організацій. Що це говорить? Кожна, наприклад, місцева громада міста Києва має профіцит бюджету, але вона зараз займається виданими змінами. Що це говорить? Про зміну ліхтарі, асфальт, прокладення якихось кабель. І різні інші статті. Так, але це є базова річ, яка потрібна. Через рік зміниться ситуація. Має бути закриті з одного боку, вже є укази президента, розроблена стратегія деінституціалізації, закриття інтернатних закладів. Да? Є пілотна область Житомирська, яка визначена такою, яка має найбільше свій день школи. Шкіл-інтернатів має переглянути абсолютно і трансформувати школи-інтернати з існуючої пострадянської моделі до системи надання послуг громаді. Тобто якась частина громаді не буде потрібна школа, яка може навчати через інтернат, коли дитина забирається на неділю або на місяці забирається з сім'ї. І має бути створена система, чи це мобільний груп, чи це система у кожній сільській громаді, у кожній населеному пункті, коли голови громад приймуть рішення про створення і закупівлю послуг або в недержавних організацій, які такі послуги дають, або створять свої соціальні служби, які будуть працювати з цією мамою, чи бабусю, яка попрацювала 30 років ланоковою і сьогодні лежить просто на лаві, їй нема кому витерти її, пролежні, а її діти давно вже виїхали за кордон на заробітки. Саме про таких людей має бути змінена і створена можливість і ціла мережа соціальних послуг. Від раннього втручання. Наскільки представники громад готові тут співпрацювати і відкриті до таких питань? Асоціація міст України і голови ОТГ, вони розуміють цю потребу. Але на сьогоднішній день вони не більшість системних і тих менеджерів, які мають відповідати в державі і на рівні місцевому і обласному, не завжди є розуміння, що потрібно робити в першу чергу, чи все ж таки ліхтарі, чи все ж таки накладовище замінити забор. Тому що вони забувають. Важливо пам'ятати про свою історію, але важливо думати про живих сьогодні, для того, щоб було завтра менше мертвих. І оце ця річ і рухає нас, як батьків, до проведення конференції і вимагати прийняття законопроекту про соціальні послуги в другому читанні, тому що воно має створити саме ті кордони і ті правила роботи і надання створення системи соціальних послуг на місцях, вимагати передбачення в бюджеті 2018 року виділення коштів, адекватне виділення коштів не на субвенції закупівлю якихось матеріалів, сенсорних кімнат або підручників, а на підготовку і перепідготовку педагогів, асистентів вихователів в дитячих садочках, асистентів вчителів в школах, створення системи і менеджменту директорів і завучів, які сьогодні є більшості статистами або завідуючими господарством школи, чим людьми, які про власні команди яким потрібно надати інструмент сучасної методології і конкретних політичних методик, які вже давно працюють за кордоном. І це ще буде на спеціальній конференції, щоб через батьків, як через агентів змін, ми могли донести до кожного директора школи, до кожного голови сільської ради, що ці діти можуть робити. Ми показували конкретні приклади, що люди одружуються з синдромом Дауна, вони створюють сім'ї, да, їм потрібна підтримка. Але це вже залежить від професійності вчителів, вихователів садочків, менеджерів об'єднаних територіальних громад і керівників конкретних служб, які мають бути створені в кожному населеному пункті. Підкреслюю. Але ця ситуація, стратегія, яка прийнята про деінституціалізацію, децентралізацію, передбачає, протягнеться аж до 2026 року. Це доволі довгий період з одного боку, з другого боку він дуже швидкий. Адже життя людини складає в середньому 60 років. І ще люди, які сьогодні навчаються в 5-6 класі спеціальної шкіли, вони ще мають побачити ту систему послуг, коли вони можуть приїхати і працювати в майстерні, можуть працювати на адаптовому робочому місці, а можливо і навіть їм пощастить жити в малому
окремому груповому будиночку, або ж в будиночку, де створені умови для гідного проживання, як будь-якого українця, який потребує додаткової опіки. Півтори хвилинки маємо до закінчення нашої розмови. Скажіть, будь ласка, про таке, наскільки змінилося ставлення суспільства до людей з такою хворобою? Чи змінюється поступово, чи якраз такі приклади, про них і необхідно розказувати для того, щоб люди розуміли і ставилися толерантно? Приклад того, що батьки більше хочуть отримати інформації, приклад того, що люди в громадах і підприємці запрошують на роботу, за те, що великий бізнес виділяє значні фінансові ресурси для того, щоб були створені системи або моделі надання послуг, в тому числі соціальних послуг, для супроводу на робочому місці, для супроводу на в садочку, для того, щоб можна було надати послугу конкретній дитині з синдромом Дауна. Свідчить про те, що якщо підтверджується також фактом, що якщо до 2010 року майже більше 80% дітей, які народилися синдромом Дауна, батьки залишали в пологових будинках, то на 2016 рік майже 360 дітей, які народилися, лише 20% батьки залишили на опіку держави. 20%. Це говорить про ту зміну, як кажуть наші українські науковці, ставлення з одного боку, другого моменту розуміння, що в державі з'явилася інформація, достовірна інформація, що ці люди можуть, і ці люди, їм треба встановити умови. По суті, такі самі мови, як будь-якого з нас. Будемо обов'язково продовжувати обговорення цієї теми в наших наступних ефірах. Дякуємо вам дуже. Сергій Кур'янов, президент Всеукраїнської благодійної організації «Даун синдром», був гостем нашої студії програми «Важливо». Про ми перериваємося на рекламу, зустрінемося за кілька хвилин.